Через несанкціоновану торгівлю на місцях туристичних родзинок Закарпаття втрачає туристів. Фахівці розповідають, такі природні місця, як водоспад Шепіт, озеро Синевир, перетворилися на стихійні ринки. До того водопада остання лінія оборони залишилася від торговців. Це, здається, національні парки, територія, там ліс Гозів. Мало того, розповідають туризмознавці, нерідко приїжджих обманюють. Замість одного товару продають інший. А ще банально розповідають казки про властивості продукції. Фахівці кажуть, підробки можна знайти будь-де, навіть на фестивалях. Найбільше шансів трапити в капкан можна, купуючи вино, паленку, неякісний сир із субпродуктів та мед. І яфенові, і різні. Дані напої вони мають алкоголь, міст алкоголю. Як кажуть наші винороби, що за спиртом і цукром можна сховати навіть полуничне варення. І я думаю, що ось на це більш треба звертати якраз теж також уваги. Ще одна проблема – продаж вина, меду чи іншої продукції прямо при дорозі. Екскурсоводи розповідають, не розуміють, чому органи ДФС дозволяють здійснювати таким підприємцям торгову діяльність, як, власне, лісники, які закривають очі на гори підприємців, які ще й нерідко труять людей. Екскурсоводи, які працюють із групами і вже мають негативні наслідки у вигляді отруєння організму шлунку, да, діти отруюються, камйонщики. Відкрий статут обов'язки, прочитай, що там роблять підприємці на території, за що платить податки кожен українець. Ми всі платимо на охорону, ми платимо зарплату лісникам. Каміння обурення туристів летить в город екскурсоводів. А мали б претензії та відповідні міри вживатися до тих осіб, які, власне, дозволяють торгувати без відповідної документації. Ми також зацікавлені в тому, щоб місцеві і керівництво цих об'єктів, і місцеві підприємці розуміли про цінність бренду, який вони захищають. Вони захищають і, власне, не лише захищають, вони його формують, якісно наповнюють цю дестинацію. Хоч створювати якісь продукти, створюю, але для нас принципово важливо, що турист – це не лох. Тобто турист має приїхати сюди, він має отримати якісну послугу і він має зацікавленість сюди повернутися. Представники туристичної галузі Закарпаття сподіваються на вирішення ситуації, що з полиць туристичних мафій зникнуть неякісні продукти. В іншому випадку область просто втратить туристичний потенціал, тим паче за нинішньої конкуренції.